Доброго вечора. На телеканалі «Ера» підсумки середи, 15 лютого. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Кабмін фактично запровадив надзвичайний стан в енергетиці. Рахунки за опалення продовжують бити рекорди, у деяких більше 7 тисяч гривень. Православні та греко-католики відзначили одне з найбільших християнських свят – Стрітення Господнє. Кабінет міністрів України фактично запровадив надзвичайний стан в енергетиці. Цієї середи уряд ухвалив розпорядження про вжиття тимчасових надзвичайних заходів на ринку електроенергії. Антикризові штаби у найбільших промислових регіонах провели засідання, на яких узгодили майбутні надзвичайні заходи. Урядовці підкреслюють, що відключення електрики будуть відбуватися тільки в крайніх випадках. Інформувати обіцяють заздалегідь. В Кабміні наголошують, що дефіцит вугілля створений штучно і закликають припинити блокаду Донбасу та розблокувати поставки антрацитного вугілля з непідконтрольних територій. Блокада сьогодні – це злочин. Саме в частині вугілля. Все інше я не берусь судити. Я звернувся в РНБО з проханням детально розглянути всі аспекти і вплив цього блокування на життя українських громадян і відповідним чином вжити всі необхідні заходи всіх необхідних служб. Тим часом рахунки за опалення продовжують бити рекорди. У грудні вартість тепла в оселях деяких українців, згідно з отриманими квитанціями, перевищила 7 тисяч гривень. Утім, комунальники заспокоюють, такі випадки поодинокі. А помилки у підрахунках уже виправляють. Чи не будуть захмарними платіжки за січень, зважаючи на певне зниження середньодобової температури повітря, знають наші журналісти. Неймовірні суми у платіжках за комірне продовжують шокувати пересічних українців. Нині лише за опалення доводиться віддавати значну частину сімейного доходу, бідкаються кияни. Я от інвалід по зрению. Я отримую 1280 гривень пенсії. Як можна заплатити і як на ці гроші можна прожити взагалі? Приходилось вдягати теплі речі, бо холодно було, А тарифи були вищі. Це не годиться. Якось треба уряду звернути на це увагу, що народ оббирають. Комунальники ж пояснюють, на високу вартість теплопостачання насамперед вплинула кількість розрахункових днів. Якщо раніше показники лічильників знімалися у 20-х числах, нині дані обліковуються за весь місяць. Енергетики запевняють, згодом подібні незручності будуть усунені. Платежки за декабрь месяц фактически у большинства киевлян со счетчиками отражено то потребление, которое было в домом за весь декабрь месяц и остаточные дни ноября. У кого-то это 5 дней, у кого-то это 3 дня, но есть случаи, где и до 10 дней ноября, где в начале 20-х чисел съем показаний был. Этот объем тоже учтен был. Это, в свою очередь, и повлияло в основной своей массе на, скажем так, размер платежки. Зі слів комунальників, на вартість опалення впливає і наявність у будинку квартирних лічильників. Якщо домогосподарство вчасно не передасть показники, сума автоматично перераховується і розподіляється на решту квартир у будинку, які такими приладами обрахунку не обладнані. Якщо є квартирний счетчик, то ніяк по-другому, тільки як по показаниям счетчика, вести розрахунки з клієнтами не можна. По декабрю місяцю у нас 48 тисяч счетчиків було на учеті квартирних, із них около половини жителів показання счетчиків не передали. Втім, нині найбільша проблема – невможливість самостійного регулювання теплопостачання в оселю. Експерти ринку пояснюють, енергопостачальні компанії є комерційними структурами, які передусім дбають про власний прибуток. Українці ж економити тепло не можуть. Экономит реально возможность регулирования потребления, вентиль, грубо говоря. Так вот, таким вентилем является индивидуальный тепловой пункт. Это прибор-узел, который позволяет нам брать у них не столько, сколько они хотят нам дать своей продукции, а столько, сколько нужно нам. Вот это ключевейший вопрос реформы теплоснабжения Киева. И я считаю, за год, за два можно и нужно было уже решить эту проблему. Між тим, експерти ринку нагадують, нині борг населення за послуги ЖКГ становить понад 23 мільярда гривень. При цьому майже стільки ж заборгувала держава отримувачем субсидій. Тристороння контактна група у Мінську домовилася про розведення озброєння на Донбасі. Про це заявив спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік. За його словами, зброю відведуть від лінії розмежування 20 лютого.
Наступна зустріч перемовників у білоруській столиці відбудеться 1 березня. Із заборонених мінометів бойовики вдарили по Авдіївці, про це повідомляють у штабі АТО. Із гранатометів обстріляли Зайцеве та Піски. Міномети і БМП застосували по Водяному. Великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю по Широкиному, Гнутовому та Павлополю. По Новотроїцькому та Лобачевому вогонь вів снайпер. Загалом зафіксовано 24 обстріли. Одного військового травмовано. Встановлення мінімальної заробітної плати на рівні 3200 гривень може стати причиною масових звільнень українців. Принаймні, в цьому переконують деякі вітчизняні експерти. Крім того, зі слів фахівців, ріст мінімалки вже призводить до збільшення дефіциту бюджету та росту інфляції, що негативно відбивається на макроекономічній ситуації в Україні. Жоден українець не готовий відмовлятись від підвищеної вдвічі мінімальної зарплатні. Утім, очікуване полегшення матеріального становища більшість співгромадян досі не відчувають. Чесно кажучи, воно не відчувається, тому що скочив проїзд, підскочив, скочили, подорожали продукти в магазинах. І як економили раніше, так і економимо тепер. Щоб сильного такого разючого змін, що нарешті я не буду рахувати гроші в кошельку, їх вистачить до зарплати, не відбулося. Вот, треба піднімати ще. На показателі економіки опиратися не тільки, да, ну, как бы піднімати. Вот, ну і так як з производством, я так розумію, не зовсім хорошо зараз, то в зв'язку з цим вот, просто піднімати, не основуючись, я думаю, це був такий опрометчивий шаг. Вот. Що стосується благополуччя сім'ї, я не можу сказати, що поки це якось особливо відразилось. Спрашувати зараз, як воно, ну рано ще. Ага. Тож треба хоча б півгода пусть пройти. Піднімати мінімальну зарплату двічі було б логічно лише за наявності суттєвого економічного зростання або ж за рахунок додаткових вливань в економіку. Втім, не у вигляді зовнішніх позик чи вімкнення друкарського верстату, кажуть експерти. Суть мінімальної зарплати заключається в тому, що чоловік получає гроші на рівні прожиточного мінімуму для естественного воспроизводства, по крайней мере, трудових ресурсів своїх собственних, і з цієї бази не платяться налоги. Ця логіка була повністю розрушена з 1 января цього року. З цього року, і ще раз повторюсь, у нас не произошло повищення мінімальної зарплати. Цього нету і не существує. Это ложь и манипуляция. У нас есть в стране два механизма, которые будут компенсировать все недостатки данного поднятия зарплат. Это инфляция и рост теневой экономики. По подсчетам нашим, это максимум 39% населения страны имеет теневые доходы. То есть те доходы, зарплаты в конвертах, которые, с которых не платятся налоги. Оптимізовувати штат нині взялись у багатьох бюджетних та приватних установах, констатують експерти. І прогнозують, тисячі українців будуть змушені погоджуватись на часткову зайнятість або ж шукати іншу роботу. Які тут можуть бути ризики? Ну, во-первых, то, що нічого не зміниться, да? Вот такой риск в плане доходов, что человек как получал 2000, так и будет получать. Просто его переведут там на какую-то частичную занятость, это так называемая скрытая безработица. Если человеку невыгодно идти работать, кучу предложений на низкую заработную плату, человек просто не идет, потому что он знает, что из института социальной поддержки он может получить больше, ничего не делая. Як це не парадоксально, але бути принаймні офіційно працевлаштованим в Україні стає невигідно, констатують експерти. І вбачають, зокрема, у цій тенденції паростки майбутнього масового безробіття в Україні. Росія повинна повернути Крим Україні. Про це заявив прес-секретар Білого Дому Шон Спайсер, посилаючись на президента США Дональда Трампа. Про це на початку огляду міжнародних новин. Президент США Дональд Трамп ясно дав зрозуміти, що Росія має повернути окупований Крим та відмовитися від насильства на сході України, де за підтримки Федерації сепаратисти борються проти урядових сил протягом майже 3 років. Про це заявив прес-секретар Білого Дому Шон Спайсер. Він також нагадав, 3 лютого постійний представник США в ООН Нікі Хейлі рішуче засудила Росію під час свого першого виступу в Раді безпеки ООН і наголосила, що Крим є частиною України, а санкції проти Федерації будуть збережені до повернення півострову під контроль України. Дональд Трамп дав дуже чітко зрозуміти, що очікує від Росії сприяння в деескалації ситуації в Україні та повернення Криму. При цьому президент США виступає за якнайшвидше налагодження відносин з Кремлем і дуже цього прагне.
Палата громад Канади ратифікувала угоду про створення зони вільної торгівлі з Україною. За відповідне рішення проголосували більшість депутатів федерального парламенту. Тепер документ має бути затверджений Сенатом, після чого підписаний генерал-губернатором. Нагадаємо, Верховна Рада України схвалила законопроект про створення ЗВТ з Канадою наприкінці минулого року. Індія встановила новий світовий рекорд за кількістю супутників, запущених за допомогою однієї ракети, відправивши у космос 104 апарати. Попередній рекорд одночасного запуску був датований 2014 роком і належав Росії – 37 супутників. Запуск ракети із сателітами був проведений із космічного центру, розташованого у Бенгальській затоці на сході Індії. Цьогоріч уряд країни істотно збільшив бюджет своєї космічної програми і навіть повідомив про плани відправити місію на Венеру. У середу в Україні вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. Цього дня, 28 років тому, останній радянський солдат залишив землю Афганістану. До урочистих заходів, що відбувалися біля столичного пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, долучилися перші особи держави, військове керівництво та представники духовенства. Квіти до меморіального комплексу громадянам України, полеглим в Афганістані, несуть від самого ранку. Червоні айстри приносять як небайдужі перехожі, так і ті, хто пройшов крізь пекло Афгану особисто. Вшановує пам'ять загиблих воїнів і найвище керівництво держави. Через війну в Афганістані пройшло близько 160 тисяч наших співвітчизників, багато з яких загинули. Нині ж нам знову доводиться брати до рук зброю. Тепер уже на своїй землі. Ветерани Афгану кажуть, багато з їхніх побратимів нині захищають Україну на Сході. На жаль, уже поряд з афганськими пам'ятниками формуються і пам'ятники загиблих в антитерористичній операції. Але я думаю, впевнений в тому, що український народ і це лихо переживе, підніметься і буде мир. У столичному Воскресенському храмі пам'яті загиблих і ветеранів Афганістану – божественна літургія. Митрополит Антоній молиться за упокій усіх, кого забрала війна, і просить благословення для вцілілих. Церква завжди в цей день особливу молитву підносить Бога до Бога саме про тих людей, які віддали своє життя, виконуючи священний військовий обов'язок. І церква молиться за тих, хто живе, щоб Господь зціляв їх рани. Також у середу біля столичного меморіального комплексу загиблим в Афганістані відслужили за упокійну літію. У середу православні та греко-католики відзначили одне з найбільших християнських свят – Стрітання Господнє. За біблійними переказами, у цей день маленький Ісус, якому було лише 40 днів від народження, зустрівся зі старцем Симеоном, якого Бог покарав за сумніви у своїй вірі. У релігії Стрітання символізує зустріч старого та нового заповітів. У народі ж кажуть, цього дня зима зустрічається з весною. На божественну літургію до Києво-Печерської лаври у середу зійшлися сотні вірян, помолилися, освятили воду та свічки. Сьогодні велике радісне свято для всіх віруючих і невіруючих, тому що сьогодні Господь являє свою милість для всіх, хто бажає зустрітися з Ним. Нехай Господь укріпляє кожного з нас з вами. У нас вже є зустрічі з Богом. Це коли ми народилися, батьки нас похрестили, принесли в храм причастити, коли ми з вами молимося. Вітаю всіх зі святом, а зв'язатися з нами ви можете за посиланнями, які нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме вже завтра. Тоді і побачимося.